Навченко. Да, у нас Стрінича. Подача Стрінича. Льопа. О, підбирання. Але ненадовго м'яч затримався у Запорізького Металура. Федецький удар. Артем Федецький відкриває рахунок на 59-й хвилині матчу. Дніпропетровський Дніпро виходить вперед. Ну, насправді, додав Дніпро. І врешті-решт цей натиск дніпропетровців завершується голом у ворота Євгена Боровика. Вся команда, варто визначити, не виключилася з епізоду, попри те, що вже була втрата м'яча у Льопи. Не вийшло вибити м'яч далеко. Тут Льопа вибиває. Все одно підбирання за Дніпром. Ротань здорово розібрався. Помітив Федецького, підключний, ну, не без допомоги Кіксу. М'яч все ж таки влучив спочатку в Лисицького, а потім, вже змінивши траєкторію, дезорієнтував таким чином Боровика і в сітку воріт Запорізького Металу. Тут фортуна на боці дніпропетровців. Завдяки цьому рікошету від Лисицького м'яч влітає у ворота Боровика. Рахунок 1-0 на користь гостей сьогоднішнього матчу, на користь Дніпра.